Життя молоді під час війни в громаді є надзвичайно складним та непередбачуваним періодом. На їх долю випали непрості завдання, які вимагали сили, витримки та внутрішнього стержня. Незважаючи на труднощі, молоді люди залишаються рішучими та прагнуть знайти способи збереження позитивного настрою, щоб впоратись зі стресом та забезпечити своє духовне здоров'я. Що стосується дозвілля молоді, то під час війни воно стало рідкісним і відрізняється від того, до чого вони звикли. Традиційні форми розваг, такі як вечірки або концерти, можуть бути небезпечними або неможливими в умовах воєнного конфлікту. Але, незважаючи на це, молодість бере своє. Вони залишаються позитивними, енергійними та створюють нові способи дозвілля, аби спілкуватися з друзями. Всі ми розуміємо, що важке повномасштабне вторгнення – це небезпечний і непередбачуваний час. Але у кожній кризі можна знайти яскраві приклади сил і співпраці. Дозвольте розповісти вам історію про те, як молодь у Подільській міській територіальній громаді почала діяти і функціонувати під час такої кризи за допомогою створення молодіжної ради. Сьогодні ми маємо можливість поспілкуватися з представниками і засновником молодіжної ради, котрі розпочинали свою діяльність в умовах воєнного стану і продовжують свою роботу дотепер. Розкажіть нам, як саме організовувалась діяльність молодіжної ради і під час воєнного стану, які виклики виникали у цей час і як ви з ними справлялися? Свою діяльність відновлення роботи молодіжної ради вона розпочалося в лютому місяці, на початку лютого місяця 2022 року. В принципі, тоді ще ніхто не знав, не гадав про те, що почнеться повномасштабна війна. Тому перед нами, стало питання про подальшу діяльність і цього органу, і взагалі діяльність з молоддю нашої громади. В березні місяці проведений її перший захід. Умовно кажучи, вони його назвали, що це велозаїзд, але він був тут на території, чого ми зараз знаходимося на території нашого центрального стадіону, тому що цей захід був саме проведено тут. Тоді представник молодіжної ради, більш символічно було піднято прапор над адміністративною будівлею саме спорткомплексу. І цим ми всі, молодь громади, вона об'єдналася для підтримки нашої держави. З'явилось багато нової молоді, це саме сім'ї, родини, які переміщувалися, тікаючи від військових дій. І також до нашої громади достатньо велика кількість таких родин переїхала. І влітку 22-го року, завдяки міжнародним проєктам, в нашій громаді ми активно саме почали працювати з молоддю, з переселенцями. Це було такий, як новий виклик взагалі для всіх, тому що ми розуміли, що треба підтримати цих молодих людей, і допомогти їм якось інтегруватися до нашої громади, до нашого, життя, тому що все ж таки вони покинули свої домівки і достатньо велика кількість роботи була проведена. Ще хочу зазначити, що завдяки тому, що в нас була до війни ще співпраця з організаціями та участь нашої молоді громади в міжнародних проєктах, вже коли почалась війна, то ми змогли отримати також і гуманітарну допомогу. І, до речі, хочу сказати, що саме там і фасуванням, і видачею всім займалася молодь громади. У лютому 2022 року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення і було оголошено воєнний стан, перед молодіжною радою, що складалася з активних, мотивованих і різнопланових молодих людей, постала велика відповідальність. Їх завданням було не лише допомогти своїм ровесникам в період кризи, але й виявити активну громадську позицію та співпрацювати з органами влади та громадськими організаціями для максимальної підтримки міста. Як громада допомагає молоді активуватися у воєнний час? Громада також активно долучається до всіх тих заходів, які проводяться для молоді. В нас в громаді є програма підтримки молоді, яка також фінансується. Звісно, що зрозуміло, що військовий стан – це не ті повноцінні заходи, які проводились, це все ж таки більше заходи для підтримки, все більше заходи для психологічної якоїсь підтримки молоді. Але є і
ті заходи, де ми залучаємо велику кількість молоді. Тому всі ті ініціативи, які були у молоді для того, щоб провести будь-який захід, який би вони планувалися, як правило, завжди ці всі ініціативи підтримувалися. У разі необхідності вони фінансувалися з місцевого бюджету. Перші дні вторгнення були хаотичними, і багато людей відчували страх і безпомічність. Деякий час і наша молодь, як і більшість людей, залишалася в стані шоку і замкнутості. Страх перед невідомим паралізував. Однак дуже швидко молоді люди зрозуміли, що так довго тривати не може. І саме новостворена на той час молодіжна рада вирішила діяти та активуватися. Розкажіть нам про вашу діяльність та роль у цей нелегкий для країни час. Моя роль в молодіжній раді несе дуже великий характер, оскільки я являюся не тільки представником молоді, але й головою молодіжної ради. В цей непростий період ми усіма зусиллями нашої команди намагаємося об'єднати людей нашої спільноти. Також ми намагаємося до себе привернути як внутрішньо переміщену молодь, оскільки їм зараз дуже важко, і ми намагаємося вислухати їхні потреби, проблеми та вирішувати їх спільно з командою. Молодь проявляла велику креативність в тому, що саме вони організували першу в умовах війни патріотичну акцію «Подільськ за перемогу», під час якої відбувся символічний велозаїзд з центрального парку до стадіону, де всіх учасників акції чекали три активні локації – конкурс патріотичного малюнку, спортивні конкурси на велосипедах та стрільба з лука. Окрім цього, символічно, що саме активна молодь та спортсмени започаткували на той час нову акцію «Флешмоб», державний прапор на кожному підприємстві чи установі громади. Чому вам важливо продовжувати свою діяльність навіть в умовах воєнного стану? Продовження моєї діяльності в молодіжній раді відображає мою віру в потужності молоді, яка може внести позитивні зміни навіть в найскладніших обставинах. Далі ще активності. Молодіжна рада приєднується до відзначення свята Дня вишиванки і організовує конкурс «Одягни свій край у вишиванку». Розкажіть нам, чи збільшилась активність молоді в умовах воєнного стану? Так, в умовах воєнного стану дуже помітно змінилася активність нашої спільноти. Оскільки діти починають все більше активізуватися, їм цікаво, що у нас проходить, які заходи, якісь для дорослих заходи, ми також завертаємо до себе і дорослих. Також нам дуже зараз важливо це внутрішньо переміщені особи, тому що вони не знають ні міста, вони не знають ні нас. І ми усіма можливостями намагаємося розказати, що в нас є, яке наше місто. Молодь також активно залучалася до гуманітарних дій. Вони одні із перших організували роздачу гуманітарної допомоги для сімей внутрішньо переміщених осіб від організації IREX, де роздали близько 40 наборів. Що спонукало вас долучитися до молодіжної ради саме у цей час? Які мотивації та цінності надихають вас до активності? Долучитися до молодіжної ради мене спонукало початок активності у лавах молодіжної ради, проведення спільних заходів та нові знайомства з молоддю. Далі молодіжна рада відвідала притулок для собак, чим і продовжила свій волонтерський рух, який і зараз є надважливим для всіх нас. І нарешті, перший масштабний на той час для громади захід. Саме за ініціативи молодіжної ради Подільська та підтримки керівництва громади і допомогою управління спорту та молодіжної політики. Велозаїзд до села Олександрівка. Захід зібрав тоді достатню кількість учасників різних вікових категорій, які підтримали молодь та приєдналися до заїзду. Як ваша участь у молодіжній раді допомагає зберегти мирне співіснування та толерантність серед молоді з числа внутрішньо переміщених осіб? Ми намагаємося із зрозумінням ставитися до усіх членів молодіжної ради, а особливо до людей зі статусом ВПО, тому що багатьом дуже важко відновити контакт з суспільством після бойових дій. Ми створюємо сприятливу атмосферу для спілкування та діалогів, обміну думками серед молоді, що сприяє взаєморозумінню серед членів молодіжної ради.
В умовах сьогодення, коли країна зазнає непередбачуваної агресії, молодіжна рада і надалі відіграє досить важливу роль в збереженні належного емоційного, духовного та фізичного стану. Незважаючи на складні умови, вона продовжує активно співпрацювати з молоддю та громадськістю та впливати на події в країні. Які конкретно програми та проєкти впровадила молодіжна рада за час воєнного стану? Звісно ж, я готова з вами цим поділитися, оскільки було дуже важко розпочинати, повертати все, що в нас було, і розпочинати дані програми. Перша програма в нас всі різні, всі свої. Мета цієї програми – це те, що кожна людина унікальна, універсальна, ідентична. І те, що ми повинні знати, як ми будемо спілкуватися, працювати з різними людьми нашого міста. Друга наша програма – це національна програма, яку ми тільки в червні розпочинаємо. Це «Незламна молодь молодіжні ради». Дана програма заключається в тому, що ми будемо розпочинати навчати нашу молодь комунікації, менеджменту, те, що вони можуть знати, що їх може чекати в майбутньому, як краще діяти в тій або іншій ситуації. Ми будемо працювати також з іншими молодіжними радами нашої України і будемо обмінюватися досвідом і спілкуватися вже з ними напряму. Ця історія показує, наскільки молодь може бути потужною силою під час надзвичайних ситуацій і, зайнявши активну громадську позицію та діючи спільно, змінює світ і здатна подолати будь-які випробування. Які переваги та виклики ви бачите у роботі молодіжної ради під час воєнного стану, особливо з урахуванням того, що ви відноситесь до числа внутрішньо переміщених осіб? Основною перевагою роботи молодіжної ради під час воєнного стану можу зазначити те, що ми знаходимося на відносно спокійній території. А викликом можу зазначити те, що воєнний стан змінив напругу в суспільстві. Таким чином, в Подільській міській територіальній громаді на даний час сама молодь створює різноманітні розважальні заходи та активності, в яких вони самі беруть участь, а інколи і самостійно проводять деякі заходи. Це і творчі майстер-класи, спортивні заняття, кінопокази, настільні ігри, які допомагають молоді відволіктись від негараздів війни та знайти радість і задоволення. Також проводяться освітні програми та тренінги, спрямовані на збільшення знань та навичок. Молоді. Молодь в громаді на сьогодні створює сприятливу атмосферу для спілкування, дружби та взаємодії між різними молодими людьми з різних культур та соціальних груп. Чим би ви хотіли поділитися з іншими молодими людьми з числа внутрішньопереміщених осіб щодо важливості активності молоді в даний час? Я би хотіла з ними поділитися власним досвідом, тому що там є багато моментів, котрі допомогли мені подолати деякі страхи та проблеми. Активність серед молоді – це важлива складова життя, інакше б нам було усім важче жити. На сьогодні молодіжна рада стає центром сталості та єднання молоді. Вона забезпечує підтримку, надію та впевненість у майбутньому, що є особливо важливим в умовах негативного впливу воєнного конфлікту. Волонтерська діяльність, соціальна активність та прагнення змін, зумовлені молоддю, можуть стати силою, яка допоможе пережити складний період та відновити мир та процвітання в Україні. Розкажіть тепер нам про ваші плани на майбутнє. Сьогодні вже є новий склад молодіжної ради, вже обраний голова. В них також заплановано багато заходів, вони їх вже постійно проводять, заплановано ще більше. І хочу сказати, що наша молодіжна рада також війшла ще до одного проєкту, саме там, де йде підтримка, тобто їх будуть підтримувати, допомагати, якби і планувати свої заходи і так далі. І вони війшли, одні з небагатьох, мені здається, всього там 6 громад на всю Україну, і наша саме молодіжна рада Подільська, вона війшла до складу цих громад, які будуть підтримуватися. Тому я думаю, що в них дуже великі перспективи, там чудові молоді люди, які мають бажання щось створити, а це найголовніше. І тим самим цією роботою вони показують свою відношення до своєї громади, розвиваючи її також. Тому що всі ті заходи, все те, що робиться, робиться і для них, і для громади в цілому, для всієї молоді нашої громади. Молодіжну раду!